Ремонт у центральній районній лікарні, відновлення будівлі поліклініки та капітальна реконструкція приміщення селищної ради. І це далеко не усе, що робиться у Вовчанському районі. Так, зокрема, нині у Старому Салтові зводять амбулаторію у рамках реформи сільської медицини. Як розвивається Вовчанський район, дивіться далі. Такий вигляд нині має відділення хірургії у Вовчанській центральній районній лікарні. Капітальний ремонт, нові палати та санвузли. Завідуючи відділенням згадує, раніше умови тут були жахливі, а у палатах розміщували до 12 пацієнтів. Капітальний ремонт, тут переконструйовано, зроблені, зроблені палати на 1-2 чоловіка, є палати з спеціальним комфортним прибуванням пацієнтів, зі своїми душовими кімнатами. Навіть обратіть увагу на туалет, і там стоять вже пандуси. Для всіх інвалідів, для людей з ограниченими фізичними можливостями, обласна і районна адміністрація, тут вони самі проявили максимальну государственну позицію. Масштабне відновлення лікарень області цього року продовжиться. У цьому медиків запевнив віце-губернатор Михайло Черняк, який завітав до Вовчанського району із робочим візитом. Він нагадав, минулого року на це було спрямовано понад 700 мільйонів гривень. Те, що ми вже зробили разом, я підкреслюю, разом, тому що ми працюємо всі. Ви знаєте, ставлення Юлії Світличної, вона землячка ваша, по-перше, по-друге, взагалі принципову позицію до таких важливих напрямків діяльності, і як наш з вами, і освіт. І спорт, і молодь, і промисловість. А ще у лікарні активно впроваджують телемедицину. Нині лікарі проводять консультації по скайпу, аби якісне лікування могли отримувати усі мешканці району. Простим тільки вечором, так? На ніч, да, обладають седативним, гістамінним і снотворним ефектом. Також у Вовчанському районі триває відновлення поліклініки. Цій будівлі вже понад 100 років. Останні 60 вона не знала ремонту. З 2018-го тут розпочали масштабну реконструкцію за кошти обласного та місцевих бюджетів та фінансової допомоги німецького фонду розвитку GIZ. Производится полностью весь объем реконструкционных работ, начиная от замены крыши, укрепления фундамента, полной перепланировки и отделочных работ внутри здания. А це Вовчанський геріатричний пансіонат. Нині тут живе понад сотня людей. Це інваліди, пенсіонери та переселенці. Завідуючий закладом каже, завдяки сприянню очільниці області Юлії Світличної тут вже зроблено чимало. А тепер мешканці очікують на ремонт у житлових кімнатах. Губернатору нашої області Юлії Олександрівні Світличної, благодаря, звісно, в першу чергу, це фінансовому ресурсу, який за останні 3 роки не то, що в рази зріс, тепло, уют, чувствуємо нові батареї, видимо, нове отоплення, пожежна сигналізація і молнія защита, і всі протипожежні мероприятия в пансіонаті виконані. А це капітально відремонтована будівля селищної ради у Старому Салтові. Селищний голова каже, раніше частина споруди взагалі не використовувалась. Там не було ні опалення, ні світла, ні води. На даний час тут знаходиться ЦНАП, управління селищної ради, також первинна сімейна медицина в оренді в цьому приміщенні, вторинна є декілька кабінетів, швидка допомога і відділення поліції в одному приміщенні. Черг немає таких, як раніше у нас там були в старому приміщенні. Є де присісти людям, є де підождати свою чергу. Заступник губернатора каже, задоволений тим, як розвивається район і, зокрема, Старосалтівська об'єднана територіальна громада. Це капітальні ремонти, це і будівництво, це і покупка нового медичного обладнання, нові транспортні средства, і ремонт соціальної сфери об'єктів. Ми зараз знаходимося в ОТГ, об'єднаному, перша, яка сформувалася на території Харківської області, Старосалтовська ОТГ. Ми бачимо по району, як на містах, які відбуваються змінення. Це удачний проект. Ми бачимо ті ініціативи, які відбуваються при підтримці обласної адміністрації, глави області Юлії Світличної. Михайло Черняк зазначив, що окрім цього, нині у Старому Салтові будують нову амбулаторію. Це робиться для того, аби люди, які живуть у сільській місцевості, мали доступ до якісної та сучасної медицини. Кристина Загребельна, Вечірні новини.